Серед найвідоміших музеїв Берліна є місце, яке не просто зберігає історію, а й само стало її частиною. Це новий музей Неус Музеум, одна з головних перлин знаменитого музейного острова, що входить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Щороку сюди приходять сотні тисяч відвідувачів, щоб побачити легендарний бюст Нефертіті, безцінні єгипетські старожитності та археологічні знахідки, які розповідають історію людства від кам'яної доби до античного світу. Розпочнемо з історії самої будівлі. У першій половині 19 століття старий музей, я вже про нього розповідала в попередніх відео, вже не міг вмістити всі колекції Пруської держави. Саме тому король Пруссії Фрідріх Вільгельм IV доручив створити новий музей, який мав стати справжнім центром науки, мистецтва та освіти. Будівництво розпочалося у 1841 році за проектом видатного архітектора Фрідріха Августа Штюлера, талановитого учня знаменитого Карла Фрідріха Шинкеля. Музей відкрив свої двері у 1855 році. Уже тоді він вражав не лише масштабами, а й новаторськими інженерними рішеннями. Через болотисті ґрунти біля річки Шпрее під фундамент забили тисячі дерев'яних паль, використовуючи парову машину, справжню технічну революцію для того часу. Архітектура музею поєднала риси пізнього пруського класицизму та неоренесансу, а використання металевих конструкцій зробило будівлю однією з найсучасніших у Європі 19 століття. Особливістю музею стали два внутрішні двори – єгипетський та грецький. Вони створювали атмосферу античного світу ще до того, як відвідувачі потрапляли до експозицій. Особливе захоплення викликали монументальні сходи, прикрашені грандіозними настінними розписами художника Вільгельма фон Каульбаха. Вони ілюстрували 6 найважливіших етапів розвитку людської цивілізації від Вавилонської вежі до епохи Реформації. На жаль, ці унікальні розписи були безповоротно знищені під час Другої світової війни. Друга світова війна стала справжньою трагедією для музею. У 1943 році авіабомби знищили центральні сходи та історичні розписи. Під час битви за Берлін будівля зазнала нових руйнувань. Після війни музей десятиліттями стояв напівзруйнованим, і його навіть називали найкрасивішими руїнами Берліна. Частину експонатів вдалося врятувати, але сама будівля поступово руйнувалася. Лише наприкінці ХХ століття розпочалося масштабне відродження музею. Реконструкцію очолив британський архітектор Девід Чіпперфілд. Перед ним стояло непросте завдання – не відбудувати музей заново, а максимально зберегти його історичну пам'ять. Тому сучасний новий музей поєднує автентичні стіни 19 століття, сліди воєнних руйнувань і сучасні архітектурні рішення. Саме за такий підхід проект отримав престижні європейські архітектурні нагороди. 16 жовтня 2009 року музей урочисто відкрився після майже 70 років очікування. Сьогодні головною окрасою музею є Єгипетський музей із зібрання папірусів. Саме тут експонується один із найвідоміших археологічних шедеврів світу – знаменитий бюст цариці Нефертіті, створений понад 3300 років тому. Його називають символом жіночої краси стародавнього Єгипту. Крім нього, музей демонструє саркофаги, мумії, папіруси, ювелірні прикраси, статуї фараонів та безліч унікальних артефактів. Не менш цікавою є експозиція до історичного періоду та ранньої історії людства. Тут можна побачити археологічні знахідки кам'яної доби, бронзового віку, культури Кікладських островів, а також легендарні скарби зі стародавньої Трої, відкритої Генріхом Шліманом. Відео про Трою є також на моєму каналі. Колекція допомагає простежити розвиток людської цивілізації протягом кількох тисячоліть. Частина музею присвячена також мистецтву античної Греції та Риму. Сьогодні новий музей є одним із найпопулярніших музеїв Німеччини.
У 2014 році будівлю офіційно визнали визначною пам'яткою інженерно-архітектурного мистецтва Німеччини. Новий музей став прикладом того, як можна зберегти історичну спадщину, не приховуючи слідів часу та війни. Він нагадує, що культурні цінності можуть пережити навіть найтрагічніші сторінки історії, якщо їх бережуть і відновлюють. Новий музей у Берліні – це місце, де архітектура, археологія та історія людства об'єднуються в єдину захопливу подорож крізь тисячоліття. Якщо ви плануєте відвідати Берлін, обов'язково завітайте сюди, щоб на власні очі побачити одну з найцінніших культурних скарбниць Європи. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові подорожі найвидатнішими музеями та пам'ятками світу. До нових зустрічей!